Уряд призначив нового голову Національного агентства із питань запобігання корупції. Переможцем відкритого конкурсу на цю посаду став Олександр Новіков. Йому 37 років, має юридичну освіту та працював в органах прокуратури понад 10 років. Згідно з офіційною інформацією, Новіков не є членом жодної політичної партії. В державі корупції більше не буде. Ми дуже рішуче налаштовані, кожен день на кожному рівні, в міністерствах, відомствах працюємо над тим, щоб люди, які цього ще не зрозуміли, максимально швидко пішли з державної служби. Ну і, власне, ніколи сюди не поверталися. В цьому інструмент НАЗК для нас є дуже важливим і принциповим.